Вдома «Луганська Зоря» приймала Донецький Олімпік. Перемогу із рахунком 1-0 здобули підопічні Віктора Скрипника. Автором єдиного гольового моменту став Владислав Кабаєв, влучивши у ворота суперника на 77-й хвилині. Завдяки цій перемозі луганчани піднялися на друге місце в турнірній таблиці української прем'єр-ліги. Наступний матч чорно-білі проведуть 3 березня. На домашній арені зустрінуться з гравцями футбольного клубу «Львів». Ми виграли 1-0. Ми виграли 1-0. Звичайно, хотіли першу гру вдома зіграти на результат, і ми це зробили. Наприкінці була напружена гра. Та тактика, яка була у Олімпіка, приносила їм дивіденди. Ми володіли перевагою, але не забили свій гол. Гра змінила хід після того, як забили. Тоді вже можна сказати, нам десь пощастило. Але тим і прекрасний футбол, що його не можна спрогнозувати. And I think we did a good match. Ми зіграли непоганий матч. Він був складним, адже суперник непростий. У перші 20 хвилин у нас було багато проблем. Повинні були відходити в захист. Але потім подолали всі незручності, мали шанс для того, щоб забити і завершити матч в нічию.